Організаторка фешн-шоу каже, такі заходи проводять постійно. Цього разу дітей, які хотіли долучитись, було багато, як ніколи. Бачите, у нас таке свято напередодні Дня захисту дітей. Ми проводимо це, намагаємося постійно вже зробити його традиційним, таке свято добра, свято краси, молодості, ідей, талантів. Цей захід ми проводимо спільно з агенцією «Рімо», з якими ми вже співпрацюємо другий рік, спільно з організацією «Серця матерів» Кіровоградщини та Кропхабу. Ці всі кошти, які це дуже підтримують наші діти. Ці заходи дуже підтримують наші діти. І ці всі кошти підуть для наших військових. Долучаються вихованці ліцею та демонструють свої кулінарні таланти, також швейні таланти. Ось на подіумі сьогодні будуть колекції переробленого одягу, те, що робили учні, те, що робили і ми як дизайнери. Будуть присутні також наші місцеві відомі дизайнери. Тетяна Негреско, Вікторія Бодор покажуть колекції для цього благодійного заходу. Ліцеїсти та учасники інших організацій збирали кошти для ЗСУ. Поруч з модним показом організували ярмарок. Тут продавали свій хендмейд. Ми представляємо наш ліцей, ми продаємо печиво з шоколадом, потім мафіни також з шоколадом. Це що це у нас таке? Мова і млинці з сиром. Принесли картини, малювали діти, ми продаємо їх за любу ціну. Продаємо патріотичні басети ручної роботи. Там дівчата будуть на показі, деякі з них з моїми зачісками. Ми доєдналися, щоб подарувати таку атмосферу трішки ігор, тому що багато дуже дітей на цій локації сьогодні. І тому ми принесли ігри, які мають у нас в просторі. Більшість гостей були задоволені побаченим. Дехто прийшов підтримати своїх дітей, інші відгукнулись на запрошення. Чудова атмосфера, прекрасна. Так що всі дякуємо організаторам за такий захід чудовий. Дуже подобається, яскраво, весело. Я думаю, що дівчата дуже розумні всі такі. І зачіски класні, і костюми класні. І взагалі атмосфера свята все ж таки. Це приємно. Яскраве фешн-шоу підкорило багатьох своїм різноманіттям ефектних образів. Від буденних до урочистих. Організаторам вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень.